Катери, захоплені росіянами у Керченській протоці, сьогодні повернуть Україні. Висока явка і безліч порушень. Вибори до парламенту Білорусі як репетиція президентських. Під прапорами Грузії, ЄС і НАТО у Тбілісі вимагають відставки уряду і нових виборів. Про все це найближчі півгодини в ефірі новини. Я Олександр Васильченко. Добрий день. На Донбасі минулої доби ворог 16 разів порушив режим тиші. Російські найманці накривали вогнем із протитанкових ракетних комплексів, гранатометів різних систем, великокаліберних кулеметів і стрілецької зброї. Під атаки бойовиків потрапили оборонці Кримського, Луганського, Красногорівки та Лебединського. Втрат у лавах українських захисників немає. У районі Богданівки на Донеччині розмінували вже 12 гектарів території, знешкодили майже сотню небезпечних предметів. Про це повідомляють у Державній службі з надзвичайних ситуацій. Як відомо, обстеження території на виявлення вибухівки там почалося 13 листопада. На два дні раніше у районі Богданівка-Петрівська завершилась практична фаза розведення сил. Далі у штабі об'єднаних сил планують розпочати переміщення ще на 4 ділянках вздовж лінії зіткнення. Катери, захоплені росіянами у Керченській протоці в листопаді 2018-го, сьогодні придадуть Україні. Йдеться про судна «Нікополь», «Бердянськ» та «Яникапу». Напередодні їх у супроводі російської берегової охорони вивели з Керчі. За нашими кораблями у бік Криму з українських портів вийшли три буксири. Відомо, що передання має відбутися в нейтральних водах, ймовірно, неподалік мису Тарханкут, повідомляють ЗМІ. У Харківській лікарні помер третій військовослужбовець, який постраждав під час вибуху у Балаклії. 43-річний водій зазнав численних осколкових поранень. Два дні чоловік був у реанімації, однак урятувати його не вдалося. Нагадаю, у п'ятницю під час планових робіт з утилізації залишків боєприпасів на військовому арсеналі загорівся ракетний двигун. За ним спалахнули ще два десятки. Один із саперів загинув на місці, другий помер дорогою до шпиталю. Наразі в лікарнях залишається ще троє військовослужбовців. Один з них з численними опіками у стабільно важкому стані. Наодинці з бідою. На Буковині досі оговтуються від наслідків негоди, яка вирувала тут наприкінці літа. Тоді сильний град побив будинки у райцентрі Старожинець. Без даху лишилися понад 2,5 тисяч домівок. Щоб відновити їх, люди були змушені брати кредити. Чому жителям досі ніхто не допоміг, наші журналісти спробували з'ясувати. Серпень, райцентр Старожинець. Тоді негода вирувала лише півгодини, та лиха наробила чималого. Понищило потолки в хаті, криша на хаті, криша на прибудові, сарай, шопра. Все потрібно міняти. Град нищив усе на своєму шляху. У цій школі стихія повністю зруйнувала дах і перекриття. Пошкодила фасад, повибивала шибки, затопило приміщення бібліотеки, учительської та медпункту. Страх, великий страх, тому що це все лилося з усіх сторін, з усієї криші, в кожному куточку. Без покрівлі залишилися 2 тисячі приватних будинків, 18 багатоповерхівок і 5 шкіл. Залишки побитого шиферу на цей склад звозять і досі. На міському звалищі вже не вистачає місця. Тут десь процентів, може 15, може 20 битого шиферу з усіх будинків. Загальна десь площадь битого шифера 250 тисяч квадратів. Щоб відновити будинки, місцеві жителі влізли в борги понад 16 мільйонів гривень. Міська рада досі не сплатила будівельникам, які погодилися в борг ремонтувати школи. Будівельники дзвонять, требують грошей. Ми звертаємося в міську раду. Міська рада не має звідки. Кожен день по 100 чоловік звертаються до влади. Вони вірили в те, що буде компенсація. Ми в своїй можливості 1 400 000 гривнів дали по 1 400 чоловікам, дали по 1 000 гривнів. 50 звернень ми написали в різні інстанції, і тільки поки негативні відповіді. Загалом стихія завдала збитків на понад 100 мільйонів гривень. Попри обіцянки чиновників, люди й досі не отримали компенсацій. Громадські активісти переконані, необхідну суму можна назбирати, якби не гальмування з боку обласних чиновників. Зробіть, будь ласка, так, як належить по закону. Тобто
щоб міська рада прийняла рішення, що в неї немає коштів, районна рада прийняла рішення, що немає коштів, і обласна рада прийняла рішення, що немає коштів. Обласна рада прийняла рішення, що в неї немає коштів, моєму позавчора. Ну, тобто, срок цей обмін документами, оце наше, як це, електронний документооборот, оцей побіг він між цими, між державними структурами, от він заповільнює цей процес. І зараз, розумієте, от зараз приїде якась комісія, да, 80% дахів перекрито. От іди докажи, що у тебе була розбита криша. У Сторожинці тим часом написали ще одне звернення до профільного міністерства. Просять грошей, щоб хоча б розрахуватися з будівельниками і виплатити мінімальну компенсацію містянам. Ольга Паламарюк, Ігор Ріга, телеканал «Інтер», Чернівецька область. Четверо людей постраждали у ДТП в Одесі. Там легковий автомобіль в лобову зіткнувся з машиною швидкої допомоги. За словами очевидців, останнє з проблисковими маячками та звуковою сиреною обганяло колону автівок по зустрічній смузі руху. Кермувальник легковика її не пропустив. Через зіткнення швидка врізалася у дерево. Водій, фельдшер та двоє пасажирів травмовані. Дональд Трамп дорікнув Європі у не підтримці України. Про це американський президент написав у твіттер-повідомленні, що стосується обговорення ймовірних спроб Білого Дому тиснути на Київ у обмін на фінансову підтримку. Трамп це вкотре заперечив, цитую, президент України та міністр закордонних справ отримували гроші без жодних умов. Але чому Німеччина, Франція не платять? Нагадаю, торік Вашингтон виділив Києву 250 мільйонів доларів військової допомоги, ще 300 мільйонів передбачені у цьогорічному американському бюджеті. Нові покази у справі про імпічмент Трампа оприлюднили у США. Це розшифровки виступів колишнього працівника Ради з нацбезпеки Тіма Моррісона та помічниці віце-президента Майка Пенса Дженніфер Вільямс. Кілька тижнів тому вони обоє свідчили в Конгресі. Моррісон підтвердив, що затримка військової допомоги Україні пов'язана зі справою Байдена. Утім, вважає, Трамп у телефонній розмові з Зеленським закону не порушував. Водночас Дженніфер Вільямс назвала діалог двох президентів незвичним і недоречним. Обоє свідків виступатимуть публічно наступного тижня. Жоден з білоруських опозиційних політиків не пройшов до Палати представників парламенту країни. Такі попередні дані голосування оприлюднила ЦВК Білорусі. Відзначено також, що вибори відбулися за рекордної активності понад 77% громадян. В опозиції вже заявили про майже 700 виявлених порушень. Зокрема, кількість тих, хто проголосував у протоколі комісії, не збігається з даними спостерігачів. Ці вибори політичні оглядачі називають важливим етапом перед президентською кампанією наступного року. Чинний очільник Білорусі Олександр Лукашенко, що керує країною 25 років, уже пообіцяв балотуватися і на наступний термін. А от про перспективу створення союзної держави з Росією він висловився дуже різко. Якщо не будуть рішені наші принципіальні питання, по поставкам углеводородов, по открытию рынков для наших товаров как следует, снятию барьеров и прочее, никакие дорожные карты не могут быть подписаны. Нам каждый год подсовывают новые условия. И в результате мы постоянно в экономике что-то теряем, теряем и теряем. Извините, мне нахрена нужен кому такой союз? США та ЄС закликають грузинську опозицію до діалогу з владою задля повернення довіри громадян. Напередодні грузинська опозиція заблокувала входи в будівлю парламенту країни. Протестувальники вимагають відставки уряду та призначення позачергових виборів. Минулого четверга законодавці не ухвалили поправки до Конституції, які передбачають запровадження пропорційної виборчої системи. Після цього сотні грузин оголосили безстроковий протест. Докладніше, далі в сюжеті. 20 тисяч людей вийшли на антиурядові протести в Тбілісі. З прапорами Грузії, ЄС і НАТО вони ходою пройшлися до парламенту. Серед мітингарів – лідери найбільших опозиційних партій – Єдиного національного руху, Європейської Грузії та громадського руху «Лело». Від депутатів вимагали призначити дострокові парламентські вибори наступного року. Утім, не за змішаною, а за пропорційною системою. Також наполягали на відставці уряду та нинішнього складу ЦВК. Перехід до пропорційних виборів і негайні вибори. Нинішній уряд втратив легітимність і право керувати країною далі. Ось і все.
Зміна виборчої системи була головною вимогою мітингарів під час першої хвилі протестів у червні. Тоді демонстранти погодилися скласти зброю лише за умови, що невдовзі парламент проголосує за відповідний законопроект. Однак минулого четверга законодавцям не вдалося ухвалити конституційні поправки, які б дали змогу перейти від змішаної виборчої системи до пропорційної. Опозиція виступає за перехід на нову систему вже на виборах у жовтні 2020-го, оскільки вважає, що змішаний порядок грає на руку керівній партії «Грузинська мрія» на чолі з олігархом та екс-прем'єром Бідзіною Іванішвілі. Цей уряд неодноразово дурив нас. Усе, що ми маємо, це порожні обіцянки, які ми чуємо вже не один рік. Це найбільш корумпований і некомпетентний уряд в історії незалежної Грузії. Демонстранти заявляють, зібралися на мітинг, щоб показати, дороги назад немає. Умови про зміну виборчої системи мають бути виконані. А Грузія не місце для проросійських олігархів на кшталт Іванішвілі. Сам лідер провладної грузинської мрії стверджує, мовляв, підтримує виборчу реформу. А в зриві проєкту звинувачує опозицію. Аліса Орлова, новини, телеканал Інтер. Велика Британія публікує доповідь про російське втручання після виборів 12 грудня. Про це заявив міністр безпеки країни Брендон Льюіс. Разом з цим опозиція звинувачує уряд у спротиві оприлюдненню. Мовляв, документ може містити делікатну інформацію, зокрема про прем'єра Бориса Джонсона і його партію. Раніше доповідь про спроби Москви вплинути на Брекзіт-компанію у закритому режимі представили парламентарям. У ній зазначено випадки фінансування з боку росіян британських організацій, установ, а також великі вливання до бюджету керівної консервативної партії. У Празі відзначили 30-ту річницю Оксамитової революції. Вона принесла чехам і словакам свободу від комуністичного панування та змінила мапу Європи. Рушійною силою тих подій була молодь. Нинішня Оксамитова хода, що пройшла серед містям, зібрала кілька поколінь чехів. Загалом на мітинги і концерти прийшли десятки тисяч людей. Вони говорять про важливість демократії та необхідність повсякчас її захищати. Тоді, після революції, була ейфорія, та потім вона згасла. Але зараз ми знову піднімаємося, і все піде на краще. Ми просунулися вперед з 1989-го, це точно. Але нам треба продовжувати і розвивати демократію. Цей процес ніколи не закінчується. В Австралії випав гігантський град. Крижини завбільшки з куряче яйце побили автомобілі та будинки у штаті Квінсленд. Через обрив дротів без електрики залишилися майже 20 тисяч будинків. Перед тим синоптики застерігали про потужну зливу та ураганний вітер. Та деякі жителі зеленого континенту знайшли позитив у руйнівній витівці природи. У соцмережах шириться відео, як австралійці весело борсуються серед градин на подвір'ях. Венецію у полоні водної стихії. Напередодні місто пережило новий пік повені. Рівень води сягнув позначки 1 метр 60 сантиметрів. Збитки від великої води вже оцінюють у мільярд євро. Тетяна Логунова розкаже більше. Волонтери у гумових рукавичках обережно гортають і просушують старовинні партитури. Нотні записи скарб консерваторії імені Бенедетто Марчелло теж постраждали від великої води. Керівництво музичного закладу через соціальні мережі звернулося до жителів Венеції і попросило людей допомогти врятувати рідкісні музичні матеріали. Такої сильної повені у Венеції не було вже півстоліття. Місто на воді повільно перетворюється на місто під водою. Уряд Італії оголосив надзвичайний стан і пообіцяв людям відшкодувати збитки, завдані стихією. Приватні особи отримують до 5 тисяч євро, а підприємці, у яких постраждав бізнес, – до 20 тисяч. У Венеції вже побували усі впливові італійські політики. У воді промочили ноги прем'єр Джузеппе Конте і лідер ультраправої Ліги Півночі Матео Сальвіні. Багато у місті і туристів, хоча історичні пам'ятки час від часу закривають для відвідувачів. А ходити містом доводиться по коліна у воді. Мер Венеції оголосив про відкриття спеціального рахунку і закликав туристів переказувати кошти на ліквідацію наслідків повені. Це правильна ідея. Місто дуже красиве, відоме на увесь світ своїми історичними пам'ятками. Його необхідно зберегти. А допомога Венеції точно знадобиться. Я думаю, щоб ліквідувати наслідки стихії, потрібно буде дуже багато грошей. Якщо туристам у місті раді, то журналістам не дуже.
Я хочу подякувати усім, хто працює в таких умовах, від співробітників комунальних служб до медиків і карабінерів. Я бачу тут і групу, яка знімала фільм, але їх я відправив геть. Немає нічого гіршого, ніж спекуляція на таких подіях. А ці фото затопленої міської ради Венеції опублікували не журналісти, а один із місцевих політиків. І розповів, що велика вода прийшла у будівлю якраз під час обговорення бюджету на наступний рік. За іронією долі, через кілька хвилин після того, як більшість відмовилася виділяти додаткові кошти на боротьбу зі змінами клімату. Кліматичні зміни та халатність політиків – головні причини повені у Венеції. Принаймні, за версією італійських ЗМІ. Вони повідомляють, що у місті вже давно мала бути збудована система мобільних бар'єрів «Мойсей», яка б захищала від сезонного підняття рівня води. Але через корупцію і бюрократію проект так і не закінчили. Більше того, деякі вже готові конструкції вкрилися іржею. Прем'єр Італії, втім, запевняє, Мойсей майже готовий і обіцяє, що будівництво завершиться через 2 роки. На понеділок він скликав екстрену нараду з цього приводу. Тим часом Венеція чекає на нове підняття рівня води. У місті оголосили найвищий рівень небезпеки. Тетяна Логунова, Геннадія Нікієнко, Європейське бюро телеканалу «Інтер». Червона доріжка для королівської родини. Щоправда, не справжньої, а телевізійний. У Лондоні відбулася прем'єра 3-го сезону серіалу «Корона». Чому актори вибачаються перед королівськими особами, яких зображають, та чого чекати від нового сезону популярного серіалу, розкаже наша британська кореспондентка Світлана Чернецька. Королева Єлизавета II, принцеси Маргарет та Анна, принци Філіп і Чарльз. На червоній доріжці в центрі Лондона телевізійна королівська сім'я. Це повністю новий акторський склад серіалу «Корона». Адже в стрічці йдеться про 60-70 роки британської монархії, тобто герої стали старшими. Ці марки демонструють елегантний перехід від молодої жінки до... старушенції. Зрілого суверена. Саме завдяки ролі королеви Олівія Колман отримала свого першого Оскара на початку року. Щоправда, грала іншу британську правительку – Анну Стюарт. У «Короні» вона тепер Єлизавета II. Величезні зміни. І нічого з цим не подієш. Залишається лише змиритися. У 3-му сезоні її величність чекають непрості часи – політичні та економічні заворушення, зокрема протести шахтарів. Уперше глядачі побачать кохану принца Чарльза Камілу. У стрічці йтиметься також про складний шлюб сестри королеви – принцеси Маргарет. Актори, втім, лише нагадують – не все, що на екрані – правда. Дивіться, це художній вимисел. Так, там є справжні історичні події, але ми створюємо драму, тож усі це мають розуміти. Навіть сама її величність є фанаткою цього серіалу, хоча відомо, що деякі епізоди її засмучують. Тим паче, що більшість приватних розмов вигадані. Звісно, коли я уявляю, що королівська сім'я дивитиметься цей серіал, я нервую ще більше. Хоча я готовий побитися об заклад, що не всі його дивляться. Мені видається, що принц Філіп не з тих, хто буде дивитися серіали. Йому, мабуть, до вподоби документальні фільми. Я сподіваюся, що серіал її гарно розважить, і вони не сприйматимуть його надто серйозно. Хоча мене він не на жарт дратував. Але будемо сподіватися, що вони просто посміються над ним. А ще пробачать нам те, що ми погодилися на цю роботу. Ми всі чимось пожертвували та подавили себе справжніх. Це не вибір. Це обов'язок. Хай там як, а фанатів серіалу чимало. Це одна з найочікуваніших прем'єр сезону. Це лише 3-й сезон «Корони» із запланованих 6. Серіал має охопити життя її величності Єлизавети II аж до нинішніх днів. Найчутливішим сезоном для королівської родини має стати наступний. У ньому з'явиться леді Діана і покажуть перипетії першого шлюбу майбутнього короля принца Чарльза. Світлана Чернецька, Валентин Бєліч, Британське бюро телеканалу «Інтер». Напередодні у світі відзначали день передчасного народження дітей. У Кропивницький перинатальний центр навідалися батьки з малюками, які народилися з критичною масою тіла, щоб подякувати за порятунок. Зворушливі історії. Далі в сюжеті. Братики Ілля та Ярослав на руках у мами та бабусі, усміхнені й допитливі. А ще у квітні цього року їхнє життя було під загрозою. Народились на 36-й неділі з вагою 2500 і кіло 310. Зараз ми вже 9300, страшно було.
страшно було, було багато переживань, але зараз одні тільки позитивні емоції. З'явитися на світ цим малюкам допомогла лікар-акушер Валентина Степанівна. У професії вже понад 30 років. Каже, раніше передчасно народжені малюки мали невеликі шанси вижити. Без апаратури, без медикаментозної підготовки, без допомоги держави, це все би було, це взагалі просто не состоялось би. Я це вже давно працюю, я сталкувалася з тим, що ці діти рождались, і вони не могли вижити просто, вони умирали. Це була така печаль, така тоска. А зараз серце радується, сльози на очах. За цей рік у Кропивницькому перинатальному центрі з'явилось більше як півсотні поспішають. І майже всі вони сьогодні здорові і веселі малюки. Безцінний шанс на життя такі діти отримали 7 років тому, коли на базі обласної лікарні створили сучасний перинатальний центр, на той час перший в Україні. Створення перинатальних центрів – це дуже правильне було рішення. Да? Тому що дійсно у нас дуже був великий відсоток дитячої смертності. І наша Кіровоградська область була лідером в цих цифрах і по материнській смертності і по дитячій смертності. Да? Тому, мабуть, перший перинатальний центр був відкритий іменно в Кіровоградській області. На свято поспішаєх у перинатальному центрі зібралося понад 30 дітей з родинами. Їх тут розважали, частували, а всі разом раділи життю. А найсолодшим подарунком для поспішаєх та їхніх батьків став святковий торт. Артем Антоненко, Олена Бринза, Володимир Кувакін, телеканал «Інтер», Кропивницький. Урожай ківі зібрали на Закарпатті. Понад тонну екзотичних фруктів виростив селекціонер з Ужгорода. Мої колеги розкажуть, як заморський гість прижився в Україні. Слово Мар'яні Мартин. На території цього будинку, майже в центрі Ужгорода, вже близько 20 років плодоносять ківі. Ще 1997-го Генріх Стратон разом із батьком вивели морозостійкий ківі. Селекціонери кілька років експериментували з насінням, перш ніж з'явилася перша ліана екзоту. Бачимо стовбур ківі, якому більше 15 років. Це один із перших посаджених на цій ділянці. Бачите, наскільки це мощна ліана, які в основі не мощні стовбури і здорові. Закарпатський ківі витримує морози до мінус 20 градусів. У догляді невибагливий, не боїться і місцевих шкідників. Саме тому вирощувати його дешевше, ніж звичайні для українців фрукти. До прикладу, яблука. Зібрані у кінці осені плоди ківі сортують. Ми калібруємо. Ці, що маленькі, вони йдуть на джеми, на варення. А ці вже підуть для такого вживання. Або на супермаркет, або до столу. Спеціальної технології збору врожаю, каже селекціонер, немає. Коли ківі стає дещо м'яким при надавлюванні, це найкраща пора збирати врожай. Генріх переконує, закарпатський ківі нічим не гірший від заморського. Тож перевіримо. Так, ми нарвали ківі. Давайте перевіримо, який він всередині. Так, для цього ми його розрізаємо. Бачимо серцевина білого кольору, бачимо насіння. Смачний ківі. Цього року врожай ківі щедрий. Плоди можуть зберігатися аж до літа. Частину зібраного господарі планують продати. Щось перероблять. Це джем, зроблений з ківі, без кип'ячення, для того, щоб вітаміни зберігалися. Навчилися закарпатці готувати з ківі ще й різноманітні напої. Ківіски, вино з ківі, а ще ківовицю. Це фруктова горілка. Натуральна фруктова горілка, яка робиться з плодів. Не можна сказати, що плодами ківі пахне, але має свою специфіку. Генріх переконує, ківі не просто невибаглива рослина і смачний екзот. Це вітамінна бомба. Адже в одному фрукті стільки вітаміну С, як у 3 лимонах. Мар'яна Мартин, Юрій Ковальов, телеканал «Інтер», Закарпатська область. Частування для мандрівника. У зоопарку Вашингтона панда Бей-Бей набирається вітамінів перед тривалим переїздом. Ведмедя нагодувало його улюбленими ласощами – яблуками, морквою, бамбуком та персиками. І вже завтра відправлять на батьківщину – в Китай. Це передбачено контрактом між Вашингтоном та Пекіном. Усі панди у віці 4 років мають повертатися у Піднебесну, щоб продовжувати рід. На великому бар'єрному рифі Австралії почався нерест коралів. Ніби фейерверки чи підводні бурі вони випускають у товщу води міріади крихітних ікринок.
Це відбувається лише раз на рік, упродовж кількох днів. Цьогорічний нерест, на думку науковців, один з наймасштабніших за останні 5 років. І це дає надію на відродження найбільшої у світі екосистеми, що виявилася беззахисною перед глобальним потеплінням. Підвищення температури води поволі вбиває місцеву фауну, корали біліють і руйнуються. На цьому у мене поки що все. Перші підсумки дня дивіться вже о 17:40. Вдалого вам понеділка і до зустрічі завтра на Інтері.